Розмітка – то не його. Стати так, щоб усі оглядались. Ось його фішка. Оригінальне паркування біля торгового центру на Виговського. Вже знаки висять за півроку, і поліція не оминає увагою цю ділянку, а їм хоч кіл тиши. Кінець княгині Ольги. Тепер односторонній рух. Та одного таки нагнав. Від теорії до практики. Ще мали бути свіжі правила дорожнього руху в пам'яті. Законні 2 метри для пішоходів ніхто не відміняв. А за поворотом напівпорожня парковка пустує. Хоч копи помітили невігласа. Має не зарах. Біля молочної крамниці пришвартувалося білосніжне судно. Хвиля, певно, прибила на тротуар. Про вивіз будівельного сміття мають знати і пішоходи. І нема чого обурюватися, не на плечах носити міхи. Вулиця Івана Франка. А на героїв УПА на хіднику вже корок утворився. Машини не можуть роз'їхатись, стільки пішоходів. Хто замовляв таксі? Виходьте! Білий рейсовий автобус чекає під під'їздом. І не водіями єдиними. Поглянути на проблему пішохідних переходів під іншим кутом пропонують наші агенти. Вулиця Винниченка. Одна зебра і за нею через метрів 20 друга. Та пані суне впевнено навпростець. Постіть обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо.